Голодний? Ти пригостиш? Дядько Сем платить. Пане президент, на жаль, ця війна піддає небезпеці найгеніальніші здобутки людства. Нацисти крадуть шедеври з Амстердама, з Варшави і з Парижа. Я збираю команду, щоб зберегти те, що лишилось, і знайти зникле. Пошук пам'яток. Підписав Рузвельт. А багато вас? Поки що 6. Ісусе. З тобою 7. Ти ж для цього старий. Так. Від режисера Джорджа Клуні. Вас обрано, бо нам потрібні ваші знання і ваш досвід. Вітаю на війні. А щоб тебе? Військову підготовку пройдемо в Англії. Підготовку? Ой, Боже. А тут непогано. Наше завдання – знайти і зберегти більше 5 мільйонів вкрадених шедеврів. Це модель запланованого фюрер-музеум. Він буде одним з найбільших у світі. Нелегко такий заповнити. Через те Гітлер не бомбив Париж. Він бомбив Лондон. Уй, я знаю. Основано на реальних подіях. Лейтенанте, я вам не дам ні спорядження, ні людей. Наче усе добре. Німці тікають, але забирають усе з собою. Треба якомога ближче підібратись до лінії фронту. Розкажіть, що ви там бачили? Тисячі шедеврів. Експонати фотографували і відправляли Гітлеру. Треба поперед армії проникнути в Німеччину. То як допомогти вам викрасти крадене? Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Гітлер цього і хоче, а ми цього не допустимо. Джордж Клуні, Мет Деймон, Білл Мюррей, Джон Гудман і Кейт Бланшетт. Це наказ. Підписав Гітлер. В разі його смерті чи краху Німеччини знищувати все. Мисливці за скарбами. Стоп. Я, здається, наступив на міну. І нащо ти це зробив? Знайшли щось? Схоже, лейтенант Грейнджер наступив на міну. Нащо ти це зробив? Ви занадто довго були разом. Скоро у кіно.